Незабаром відбудуться Олімпійські літні ігри 2024 у Парижі, тому команда Одеської обласної ради миру разом із міською та обласною владою, дипломатичним корпусом урочисто відкрили всеукраїнську виставку творчих робіт Анастасії Івлєвої та Марини Соловей «Краса спорту через красу мистецтва» за участю вихованців дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Чорноморець», яка присвячена яскравій та важливій спортивній події. Дуже було важливо, щоб ми не тільки дорослих долучили, а ще й маленькі, щоб вони відчули цей дух перемоги, цей дух Олімпійських ігор. І сьогодні от об'єдналися і міська влада, і обласна рада, влада, і багато людей, які мають якесь відношення до спорту різних категорій, але вони усі розуміють, що спорт – це наш голуб мира, це наша головна задача – бути швидше, сильніше, як говорить, такою лунає девіз Олімпійських ігор. Тому я дуже вдячна усім, хто сьогодні прийшов, хто долучився до проєкту команди Одеської обласної ради миру, наших усіх партнерів. І обов'язково хочемо пожелати, побажати найкращої перемоги нашим чемпіонам. Як почалась війна, ви не представляєте себе, як наші спортсмени мотивовані. Кожен спортсмен розуміє, що він на передки, он на фронте и борется за нашу Родину, за нашу страну. Ребята выходят, отдают все свои силы до последнего. Поэтому мы победим не только на войне, мы победим везде. И по этому поводу я хочу, чтобы вы пожелали нашим ребятам мужества и удачи. Слава Украине! Святковий захід відкрив мер Геннадій Труханов та заступник голови ОВА Сергій Кропива. Бажаю вам перемоги, бажаю вам наснаги. Насправді вже весь мир, весь світ знає, що українці – це герої. І впевнений, що спортсмени Одеської області це все докажуть і покажуть практично всьому світу. Тому вам перемоги, всі ми будемо за вас вболівати і впевнений, що у нас все буде. Перемоги, це я знаю, що зробити. Тому вітаю вас, бажаю вам успіхів, всього самого найкращого. Нам всім перемоги нашої збірки. Для мене велика честь сьогодні бути присутнім тут. Таке зворушливе, дуже важлива така подія. А ще подвійна честь представляти в нашому місті країну, яка буде приймати Олімпійські ігри. На виставці представлені унікальні фото. Майстриня змогла зловити саме цю мить, яка надихає та викликає бажання піти у спорт. Побачити не тільки труд спортсменок, але і їх грацію, динаміку та естетику. Фото відбиралися з декілька тисяч робіт та були зроблені не тільки на виступах, змаганнях та у спортзалах, але і у творчій студії, підкреслюючи красу кожної спортсменки. Аби глядач зміг розгледіти тендітність та мужність одночасно. Фотографиня знає, що таке бути гімнасткою не з чуток. Її донька – призерка чемпіонатів України та міжнародних змагань. Це важко для усіх, тому що це дисципліна, це розклад дня в кожного члена родини. Не тільки в неї, а й в нас, тому що без нашої підтримки не було б такого. Тому якщо люди хочуть, щоб виросли цілеспрямовані діти, сильні, завзяті, то віддавайте їх в гімнастику. Для дівчат це найкращий, найцікавіший спорт. Я вважаю, що це дуже гарний вибір. Наш проект присвячений Олімпіаді, яка відбудеться в цьому році у Парижі. Ми підтримуємо своїх гімнасток на Олімпіаді, а також усіх спортсменів. Ми дуже любимо позувати, це дуже круто, коли тебе вибирають, тебе фотографують та ти отримуєш дуже круті кадри. Чому треба йти на гімнастику? Тому що це дуже красивий та естетичний вид спорту, жіночий вид спорту, та це дуже класно. Так. Поки що ці дівчатка тільки мріють попасти до збірної України. Хто йде далі та бажає теж побувати на Олімпійських іграх. Спорт – це найважливіше в моєму житті. Та по спорту в мене немає сенсу життя. На Олімпіаду я дуже хотіла би попасти, але щоб попасти на Олімпіаду, треба попасти до збірної команди України, а потім вже, якщо будеш найкращою, вийдеш на Олімпіаду.
я займаюся спортом більше всього. Я займаюся зараз з 8:30 ранку до 14 години. Я вже працюю по КМС, кандидат-майстри спорту, і я хочу попасти у збірну команду України. Мені дуже подобається займатися з булавами. Вони яркі, яскраві. Так. Художня гімнастика треба займатися, тому що вона як розтяжку тобі дає, сміливість, коли ти виступаєш. На заході від імені голови Одеської облради Григорія Діденко відзначили почесними грамотами юних спортсменок та найкращих тренерів школи «Чорноморець». Отож, бажаємо нашій команді України перемоги та золотих медалей.